Трудові будні цих жінок зазвичай однакові. П'ятихвилинка, завдання і шлях на об'єкт обстежувати газові мережі. В руках газошукач варта, ціль – перевірити та виявити можливий витік газу у мережі. Наша головна робота – це виявити витік газу, ліквідувати. Це ми працюємо з АДС, вона приїжджає, ми входимо в розпорядження, допомагаємо. Якщо це витік газу от біля будинку, так ми попереджаємо людей, щоб ніякого вогню, ні посторонніх людей, щоб не було. Ми кожного дня стикаємося з витоками газу, будь-то на зовнішніх газових мережах, у підземних комунікаціях. Ми кожного дня з цим стикаємося. Для нас це привично. І саме основне – запобігти аварійній ситуації. Бувають складності, особливо у зимній період, коли багато снігу, великі морози, але ми справляємося, ми привикли. Посади Тетяни і Надії доволі нетипові. Жінки працюють слюсарями. Ця робота за багато років для них стала зовсім звичною і вже здається нескладною. Я 12 років працюю у газовій службі. Ну, я вже стільки років пропрацювала, що вона для нас звична ця справа. Ми її дуже справляємося з нею. Працюю в ПАД «Житомиргази» вже 25 років, слюсар обхідних підземних газопроводів. У нас так більше 30 жінок ще працюють, от, і так нормально, всі, вони звикли. Ми загартовані жінки, ми українські жінки, духовно, сильні. Але все-таки нам допомагають чоловіки. Але і без чоловічої допомоги не обходиться. Взаємоповага та підтримка у колективі ПАД «Житомиргаз» – одна із головних вимог до роботи. Жінок, які виконують доволі непросту і подекуди чоловічу роботу на підприємстві, поважають та люблять. Жодна технічна служба «Житомиргазу» не обходиться без тендітних, чарівних та дуже відповідальних співробітниць. Підприємство все-таки виконує величезний обсяг доволі складних робіт. І складовим нашому колективу це є жінки, яких у нас десь, відверто кажучи, 50%. Тобто половина колективу – це жінки, які дійсно у нас немає жодного підрозділу з технічних служб, в яких би не працювали жінки. Користуючись такою гарною, чудовою нагодою, хочу привітати всіх жінок, в першу чергу, нашого підприємства від чоловічої половини, обов'язково всіх жінок нашої держави з таким чудовим весняним святом, як 8 березня, побажати ласкавих посмішок, гарного здоров'я, крепкого, щоб ви нам завжди залишались красивими, милими, чарівними. Добра вам, затишку, ви у нас найкращі. Людмила та Надія – приклад справжніх українських жінок. Таким жінкам усе під силу. Їхні повсякденні виробничі обов'язки – це безпека житомирян. А це тісно перекликається із покликанням самої жінки – створити затишок, подбати про комфорт та безпеку оточуючих. Зі святом, дорогі жінки! Низький уклін вам за вашу працю!